Це відео староста Полівців відзняла у п'ятницю, 15 жовтня. Антоніна Дмитровська каже, побачила, що техніка збирала урожай на ділянці землі, яка, за її словами, належить громаді. Приблизно ми виявили, що десь приблизно 25-30 гектарів вже вимолочено цього поля. Фактично вся ділянка має 118 гектарів. Ми під'їхали до людей, запитали, що ви тут робите. Вони відповіли, нічого не відповіли, просто сказали, збираємо свій урожай. Питали, чи мають документи, ви маєте відповідні документи на цей врожай, якщо ви його посіяли, можете нам сказати чи показати. Ну, люди нічого не відповіли, тому ми звернулися до органів нашої місцевої міліції. Коли під'їхала міліція, техніка з поля почала з'їжджати. У той день жителі села організували чергування в полі, розповіла одна із них Оксана Побуринна. Жінка каже, у перший день з ними були поліцейські, далі робили це самостійно. Щоб не допустити знову, щоб вони приїхали і збирали оцей урожай по черзі тутка, ночували протягом 3 днів і 3 ночей, тут техніки вже не було. Майже 120 гектарів землі у Полівцях передали в комунальну власність Білобожницькій громаді в грудні 2020 року. Про це розповів голова громади Віктор Шепета. За його словами, коли отримували землю, вона не була в оренді. В акті було чітко призначено, що по цій ділянці термін оренди закінчений був 1 листопада 2020 року. У березні місяці депутати проголосували на сесії, щоб виставити цю ділянку більше 110 гектарів на прозорий аукціон з фермерського призначення, надання в оренду. По планах ми мали вилучити в бюджет громади від мільйона до півтора річної оренди. Попередній власник подав в суд і через суд наклав арешт на земельну ділянку, хоча ми її оскаржили і суд виграли. В квітні місяці нам інша фірма «Хлібороб Полівці», яка попередньо, так розумію, мала чи в суборенті, чи спільно з ними якесь, заплатила нам гроші без жодного договору в розмірі, якщо би так розуміти, 3% від оцінки землі, тобто від десь попередньої оренди, що оплачувалося. З 2013 року ділянку землі у Полівцях орендував фермер Мирослав Чир. Телефоном він повідомив, що у від'їзді, тому спілкуватись на камеру не може. За його словами, коли закінчувався термін договору оренди, він звернувся в Держгеокадастр, щоб його продовжити. 28 вересня я написав заяву на продовження договору. В законі про оренду землі чітко написано, що якщо за 30 днів написав орендар заяву, а орендодавець нічого не відповів до нового року, він мені нічого не відповів, значить договір продовжується на тих самих умовах. Заступниця начальника обласного управління Держгеокадастру Валентина Бліщ розповіла, звернення від Мирослава Чира отримали 23 вересня 2020 року. Відповідь була підготовлена і надіслана йому 23.10.2020 року про те, що головне управління з огляду на технічні, скажімо, можливості нашої системи електронного документообігу не могло прийняти позитивне рішення стосовно його клопотання. Більше він не звертався в головне управління. Але в будь-якому випадку нову додаткову угоду підлягала реєстрації. Тобто треба було укласти з нами додаткову угоду про продовження терміну оренди. Бо, можливо, змінилися умови оренди з 2013 року, збільшилася орендна плата за землю. Тобто вимоги змінилися, то все-таки він би мав звернутися чи до нас, чи до органу місцевого самоврядування. Адвокатка Ірина Заплітна ситуацію прокоментувала так. Якщо орендодавець не надавав жодної відповіді на заяву орендаря, і протягом місяця орендар продовжував таки користуватися цими земельними ділянками, і від орендодавця не надходило заперечень щодо користування, то в даному випадку також договір вважався таким, що продовжується. Проте, якщо в межах місячного строку таки орендодавець відповідь надав, чим заперечував щодо укладення договору оренди, переукладення, тоді ця відповідь також буде врахована в даному випадку, якщо це розглядається в судовому порядку, і, на мою думку, буде відмовлено щодо визнання договору оренди укладеним на новий строк. Анастасія Чечко, Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.